Ну, я ж дуже ще молодий депутат. Перший, другий день парламентської роботи. Ще складно орієнтуюсь. А в чому складність, розкажіть? Ну, все нове. Нова будівля. Нові люди, людей багато, тому що, Ви вже відрізняєте своїх від не своїх, там, колег від... Ми всі наші. Всі наші. Ми ж всі українці. Ви всі... свою фракцію від не свої відрізняєте? Ні, звісно. Фракцію відрізняємо. Але ми всі українці, кожен має право на свою думку, кожен має право на... своє бачення. Дивіться, Сергію, у вас у 2015 році були дещо інші політичні погляди. Зокрема, ви балотувалися на місце мера Хмельницького, так? А що сталося? Від БПП вийшли. Так. Дивіться, дуже правильно сказав президент на стадіоні. І що найцікавіше, я сам був за пана Порошенка, це правда. Але я помилився. Так само я в 2015 році йшов на посаду міського голови від БПП. Кожному кандидату на міського голову важлива підтримка центрального органу влади. Чому? Тому що це додаткові можливості для розвитку міста там, чи території. Чим будете займатися у Верховній Раді? Чи обрали для себе комітет? Ну, на сьогоднішній день я написав заяву в комітет по правам людини, там, де в нас права людини, Донбас, окуповані території, все інше. Так що будемо пробувати потихеньку. А у вас якийсь бізнес був чи є? Ви бізнесом займалися? Так, в мене був. Я за своїх 45 років ні дня не був держслужбовцем. Тому все для мене це таке нове. Якби перший раз в житті я став держслужбовцем. Я бізнес свій не переписував, тому що я рахую, що це неправильно. А я просто передав свої корпоративні права в управління юридичної компанії на час виконання мною моїх депутатських обов'язків. Ви переїхали до Києва чи ви залишилися там проживати, в Хмельницькому? Ні, я прописний лишився в Києві, в Хмельницькому. Поки переїхав в якусь сйомну квартиру, тимчасово підшуковую житло, насправді в побутовому плані дуже багато незручностей. Ось. Але я думаю, що це не саме головна проблема, десь ми їх постараємося вирішити, десь знайдемо якусь квартиру, знімемо. На якому автомобілі ви їздите? В мене Toyota Prado, багато років дуже. Причому це моя третя Toyota Prado, вона мені подобалась і подобається, але вона лишилася від тої моєї минулого життя підприємця. Так, а скажіть, будь ласка, з зарплатою депутатською, там, близько 30 тисяч, вам буде комфортно жити? Ви знаєте, в мене там не особо великі потреби. В принципі, 30 тисяч. У вас лише Prado заправити треба буде на місяць? Не обов'язково. В Києві добре ходить метро. Крім того, в кожного депутата сьогодні є ж можливість там заказувати машину автопарка Верховної Ради. Будете заказувати чи на метро? Будемо бачити. В залежності від ситуації, якщо у всякому випадку там, Картку ще на метро не купили? Ні, не купив, я ще їздив по жетончикам і ще маю трошки жетончики, так що вони ще працюють сьогодні. Але в метро катався доволі часто і по сьогоднішній день їздимо. Так що... А скільки от ви раніше, наскільки вам треба було грошей на місяць от раніше, коли ви бізнесом займалися? Та ви знаєте, якщо ви маєте на увазі тих коштів, які не на бізнес треба було, а просто на життя. На себе, так. Так я думаю, я більше і не тратив. В мене дружина заробляє. Дружина в мене акушер-гінеколог, оперуючий хірург, кандидат меднаук, кстати. То я можете собі дозволити побути депутатом. Так. Так що в нас так, сім'я, один син, так що нам, в принципі, я думаю, так, я не в якоїсь там, не в паніки від тих сум, які ми будемо отримувати, так що. Який це останній закон ви проголосували? Який це останній закон ви проголосували? Ми проголосували зміни в закон. Який? Останні зміни в закон про не сформулюю вже. Але ви підтримали зелену кнопку? Так, так. Так що ви підтримали тоді? Я читав, підтримав, тож нажав зелену кнопку, але вже не сформулюю. Ну дивіться, ми з 10-ї години ранку до 6-ї. І що? Прочитав, проголосував і все, і робочий день закінчився.